Сьогодні ми розповімо про поштові марки України. І, звісно, це не тільки поштові марки сучасної української держави, яка виникла після 1991 року, а й першої української держави, яка виникла після розпаду Російської імперії та революції 1917 року. І чому саме я розказую про ці марки? Бо я маю якусь дотичність до того, про що буду сьогодні розповідати. Мій батько, архітектор Ігор Ягодовський, був повоєнним архітектором міста Чернігова. І саме завдяки його проєкту у нас у Чернігові існує Алея Героїв та такі будови, як Поштам та інші. І про нього можна дивитись і інформацію, і фільми, і у інтернеті. Був знятий у телекомпанії «Новий Чернігів» серіал «Зневідомий Чернігів» з назвою «Архітектор повоєнного Чернігова». Він є у Ютубі і на сайті телекомпанії. А крім того, мій батько, він був збирачем поштових марок. А таких людей називають філателісти. І я, як, на жаль, мій батько пішов в життя ще у 1999 році. А з того часу я зберігаю його колекцію. Колекцію поштових марок. Там велика колекція. Там марки і Радянського Союзу, і України, і зарубіжних країн. І тоді це було дуже поширене явище – збирати марки. І тому, як у кожному музеї є зберігач фондів, то я виступаю тут у ролі зберігача фондів поштових марок, про які сьогодні вам і розповім. І ці марки будуть представлені на виставці у художньому музеї, і коли, напевне, відкриється після карантину наша виставка, ви зможете подивитись їх і самі, не тільки на відео, а подивитись безпосередньо, відвідавши цей музей. Тому це буде дуже, напевно, цікаво.